Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Депутат Київради загинув у ДТП в Одеській області. За даними ЗМІ, мова йде про Сергія Мамояна. Він помер на місці. Про це повідомляє прес-служба обласної нацполіції. Слідчі розповіли, що аварія сталася 3 листопада близько 19:00 на території Старокозацької ОТГ. Поліція попередньо з'ясувала, що 40-річний мешканець Київщини, керуючи позашляховиком Toyota, втратив контроль на кільцевій дорозі, через що авто з'їхало в кювет, переконало та загорілась. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та жінка, 52-річна жінка, яка знаходилась на передньому пасажирському сидінні авто, загинули на місці пригоди. Ще двоє пасажирів, що перебували на задніх сидіннях, травмувались. Йдеться повідомлення, серед постраждалих 51-річна жінка із забоями хребта та руки, 55-річний чоловік з переломами ключиці і ребер. Слідчі розпочали провадження за частиною 3 статтею 286 КК України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом, що вони спричинили загибель кількох осіб. У межах розслідування призначено кілька судових експертиз. Слідчі продовжують роботу. Депутат від ОПЗЖ до слова. Крім того, очевидці стверджують, що було таке враження, ніби він навіть не пробував гальмувати. В Бойка вже посипали співчуття, йдуть закриті прощання. Самому Бойку після цієї новини нібито стало погано, впав поряд струною. Щось цей хитрий жук знає, пише телеграм-канал Топорбомсти. Зазначимо. Партія Зеленського «Слуга народу» задля збереження влади пішла на співпрацю з ОПЗЖ внутрішніми ворогами України, які 24.02.22 відкрито проводили проросійську політику. І найвпливовіший Єрмак, як підсумок 5 років кінця епохи брехні і бідності нових еліт. Українська правда викриває, як Банкова збирає голоси за потрібні закони. Де-факто в Раді утворилася нова неоголошена Зе-коаліція, куди увійшли перше – залишки «Слуг народу». Друге – група «Платформа за життя і мир» Фірташ, Льовочкін і Бойко. Третє – група «Відновлення України» – Сестолар. Четверте – група «Довіра» – олігарх Веревський. Ситуаційно нову коаліцію підтримує частина групи «За майбутнє», частина фракції «Голос», хоч паржом на марші. Прийняття мобілізаційного закону, коли, незважаючи на максимальний тиск Банкової, монобільшість самостійно спромоглась зібрати лише 197 голосів, не дотягнувши до необхідних 226. За інші законопроекти «Слуги» можуть зібрати тільки 160 голосів. До поміркованої опозиції з певними застереженнями журналісти ОП відносять фракцію «Батьківщина» Тимошенко та групу «Розумна політика» Разумков. Єдина справді опозиційна фракція, що подає себе класичною альтернативою владі, це фракція «Європейська солідарність», яка наліщує 27 депутатів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.